Вітаю. У 5 джерелах Бережанського і Збаразького районів вода непридатна для вживання. Про це повідомила начальник управління нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби в області Нінель Цяпа. Які причини погіршення якості води говоритимемо сьогодні? Гість студії – заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів у Тернопільській області Ярослав Вівчарук. Вітаю вас. Добрий день. Працівники Держпродспоживслужби взяли зразки води з криниць у підтоплених селах Бережанського, Збаразького та Козівського районах. Які результати досліджень – у сюжеті моєї колеги Соломії Струс. У Бережанському районі перевищений рівень нітратів у воді в приватних криницях. В селі Шибалин на вулиці Тернопільська, 7, і в селі Літятин на вулиці Центральна, 28. У двох джерелах на вулиці Нижня і Нижня, 2А. Непридатна для вживання вода також у Збаразькому районі, в селі Максимівка на вулиці Хатки, 24. У джерелах централізованого водопостачання, у підтоплених населених пунктах вода безпечна, каже начальник управління нагляду за дотриманням санітарного законодавства Нінель Цяпа. Розповідає, забруднення сталося після негоди. Очистити воду в криницях мають їх власники. Скоріше всього, що це є забруднення вже більш пізніше, тобто не внаслідок повені, замулення, підтоплення. Є на території домоволодіння і вигрібні ями, і туалети. І тримають худобу. Не завжди правильно облаштовують самі колодязі. Є так звана санітарна зона. Іде забруднення. Можливо, це і забруднення від застосування мінеральних добрив. Вода з таким вмістом нітратів не спричинить гострих отруєнь у дорослих, каже Нінель Цяпа. Для дітей молодших 3 років вона може бути смертельною. Найнебезпечніше для діток до 3 років, яких кормлять сумішами, на основі якої питної води. І якщо застосовувати воду питну з перевищенням нітратів, однозначно можна виставляється такий страшний діагноз, як водно-нітратна метгемоглобінемія. Тобто йде гіпоксія тканин. Дитина може однозначно померти. Люди думають, якщо прокип'ятять, значить там відб'ють всі мікроби і вона буде абсолютно безпечна. Якщо це стосується, власне, нітратів, про які ми зараз говоримо, то навпаки буде ще гірше. З 28 по 30 квітня у Бережанському, Підгаєцькому, Збаразькому, Козівському та Зборівському районах пройшли дощі та грози з градом. У Тернополі випало 2-місячні норми опадів. На півдні області на 85% більше, на півночі на 40%, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Отож, під час негоди в області підтопило понад 200 домогосподарств. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Як можете охарактеризувати загалом стан води внаслідок підтоплень? Якщо можна коротко так сказати, то ці речі всі прогнозувались, тому що були семінари, проводились, і на цих семінарах було сказано, що зміни клімату будуть відбуватися у світі, і, зокрема, в Україні, і, зокрема, в Тернопільській області. Тому що внаслідок зміни кліматичних умов прогнозуються такі локальні зміни погоди, випадання зливових опадів в окремих районах. І це ми сьогодні, ці дні побачили практично у цих районах Підгаєцькому, Козівському, Бережанському. І тому вони нанесли значної шкоди. Ми повинні бути до цього готові. Ми ще минулого року розпочали підготовку змін до діючої програми розвитку водного господарства. Обласна державна адміністрація і обласна рада пішли нам на зустріч. І в грудні місяці була прийнята обласна програма зміни до обласної програми розвитку водного господарства, де передбачені певні кошти для попередження і захисту від шкідливої дії вод. І кожного року з обласного бюджету виділяються є такий обласний фонд охорони навколишнього природного середовища, де виділяються кошти на здійснення цих природоохоронних заходів. Приблизно в сумі 2 мільйони гривень кожен рік виділяється. Ми їх освоїмо, на сільські ради виділяється. Це і по Кременецькому районі, по Козівському, по Гусятинському, по Бучицькому районах ми виконуємо ці роботи, продовжуємо виконувати роботи цього року.
Тому краще попередити ці всі речі. Ми з начальником управління екології і природних ресурсів виїжджали на місце в Козівський район, бачили, що річка Корса скільки біди наробила, тому необхідно здійснити розчистку річки, попереджуючи надзвичайні події. А де вже сталася біда, то здійснити заходи по розчистці цих річок. Як, зокрема, позначилося це на якості води? Що можете з цього приводу сказати? Звичайно, якщо річка піднімається, такі малі річки піднімаються рівень 3-4 метри підйому, звичайно, що гідравлічні і гідравлічно-підземні поверхневі води зв'язані між собою. Якщо піднімається річка, йде забруднення поверхневими водами, бо всякі попадаються стічні води туди попадають, є забруднення поверхневих вод, відповідно, є забруднення і підземних вод. Тому якість води погіршилась, ну, вона не така катастрофічна, як вже було сказано, але тим не менше є взаємозв'язок між поверхневими і підземними водами. Наразі що потрібно робити, коли якість води погіршилася? Як можна очистити? Якщо якість води погіршилась, це компетенція Держпродспоживслужби. Вони провели обстеження. Ми проводимо обстеження за технічним станом річок і гідротехнічних споруд. А Держпродспоживслужба проводить обстеження підземних джерел для водопостачання, якщо вони провели обстеження і не дали дозволу на використання, значить цю воду використовувати не буде. Коли буде їхній дозвіл, тоді можна використовувати воду. Пропоную переглянути у відеоматеріалі, як безпосередньо позначилася стихія на стану окремих районів області. Потім повернемося до розмови. Однією із причин підтоплень є непрочищені канали, розповів керівник регіонального офісу водних ресурсів Анатолій Качка. Зараз в області є 4740 кілометрів каналів, з них 3244 на балансі органів місцевого самоврядування. 1496 кілометрів обслуговують працівники Офісу водних ресурсів. Ми чистимо ті, де самі складніші ситуації. От на тому самому Кальному, наприклад, так, що зараз найбільша ситуація. Минулого року ми почистили на 500 тисяч, і цього року знову будемо десь чистити приблизно на 300-400 тисяч. Найгірша біда, що люди самі самі роблять цю біду. Скидають в річки бруд, пластик і так далі. Вони думають, що сьогодні воно змиє, і його не буде. Треба їм самі спочатку дивитися самим за екологію, в першу чергу, а контролювати це місцеве самоврядування. Ще однією причиною підтоплень є велика кількість опадів. З 28 по 30 квітня в Тернополі випало двомісячні норми опадів, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Суфінська. Так, вчора, 1 травня, виглядав котлован на вулиці Миру у Тернополі. За словами метеоролога, на півночі області випало опадів на 40% більше від місячної норми. Так виглядало село Раславка Кременецького району після дощу 27 квітня. На півдні Тернопільщини випало опадів на 85% більше, каже Оксана Софінська. Ці кадри зафіксовані 28 квітня у селі Щепанів Козівського району. Це село Жовнівка Бережанського району під час негоди 28 квітня. За ці дні рятувальники 14 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди, повідомив перший заступник начальника пожежно-рятувальної служби області Ігор Павук. Як ви зазначали, підтоплення необхідно попереджати. Чи можна було попередити ось такі явища, які ми побачили у сюжеті? Можна. Я ж кажу, ми вже бачили, що йдуть зміни клімату, готовились до цього. Ми вживаємо ті водні об'єкти, які і гідротехнічні споруди є на нашому балансі. Кошти з державного бюджету не виділяються, але ми тим не менше проводимо виробничу діяльність, і ми маємо необхідні кошти, і ми проводимо ремонт міжгосподарських меліоративних систем, які є на нашому балансі. Гідротехнічних споруд, а їх 718 у нас на балансі знаходиться, дамб, особливо є у Монастириському районі, 15 кілометрів дамб, серйозно, ми вкладаємо туди кошти для того, щоб запобігти цим всім речам. От Щепанові Козівського району. Чому сталася така біда? Тому що якби було належним чином утримувалися внутрігосподарські меліоративні системи, які знаходяться на балансі сільських рад, а так як внутрігосподарських меліоративних систем багато, то вода би була прийняла це все. Не тільки в Щепано, а й в інших населених пунктах. Значить, має бути весь комплекс – внутрігосподарські меліоративні канали, міжгосподарські меліоративні канали, річки утримувати в належному стані. Для цього була розроблена програма для
треба, щоб виділялися кошти з обласного бюджету, з коштів районів і з коштів органів місцевого самоврядування, щоб виділяли кошти. І якщо ми будемо проводити такі попереджувальні заходи, то такої шкідливої дії вод не буде. То такі заходи будуть проводитися? Вони проводяться. Ну, проводяться, кажу, ми як державна організація, ми проводимо такі заходи. Значить, необхідно, щоб підключали, щоб були розроблені регіональні програми в районах, щоб виділялися кошти і на очистку цих каналів, на очистку маленьких річок, струмків, і тоді таких речей не буде. Що буде зроблено безпосередньо упродовж цього літа? Значить, ми згідно цієї обласної програми, розпорядником коштів є обласна рада і обласне управління, управління екології та природних ресурсів, цього року виділяється кошти в сумі 2 мільйони гривень. Це з обласного фонду охорони навколишнього середовища. Це стосується об'єктів в Кременецькому районі. Попередні роки виділялися, було на території Великобережецької сільської ради, Великомлинівецької і Дунаївської сільської ради. Цього року передбачається виділити мільйон коштів на території Сапанівської сільської ради. І ми завершуємо цей комплекс робіт на території Кременецького району. Також буде продовжувати, виділяються кошти на території в Кальному, Козівський район, Трибухівці і Порохова, Бучицького району. І от зараз, минулого тижня, ми завершили роботи вже в місті Копичинці Гусятинського району. Це було співфінансування з обласного бюджету і з Копичинецької міської ради. Ми завершили реконструкцію ставка і привели в належний стан красу Копичинців ставок в центрі міста. То ви вважаєте, у разі реалізації цієї програми таких проблем не виникатиме? Ну, виникатиме або дуже мало виникатиме. Але це має бути концентрація зусиль як державних органів, обласного бюджету, районних бюджетів і місцевих бюджетів сільських. Особливо зараз громада. Громада вже є кошти, та концентрація зусиль. Якщо будуть такі роботи проводитися, то ми будемо попереджувати шкідливу дію воду. На це питання потрібно звернути увагу однаково в усіх районах області? Однаково в усіх районах, всіх населених пунктах. Особливо ми проводимо такі обстеження, ми регулярно проводимо обстеження за станом водних об'єктів гідротехнічних споруд. Тому необхідно, щоб їх не засмічували, не забруднювали. І проводили очистку. Наприклад, якщо дерева впали там в річку, можна зрізати те дерево, яке перекрило річку, і щоб не руйнувалася гідротехнічна споруда. Це затрати невеликі, а вже де такі серйозні проблеми, ну, то треба вже концентрація коштів. Як позначилися сильні дощі та зливи на рівні води у річках та інших водоймах? Ну, я вже сказав, що це... Ці речі прогнозувались, вони вже були відповідні наради, семінари по цих всіх питаннях, зміни клімату, вони однозначно йдуть, як в всьому світі, в тому числі в Україні. Тому треба бути до цього готовим, що це будуть зливові дощі в окремих місцях. І ми повинні бути готові, де ми проводимо обстеження, ми в рік проводимо до 700-800 обстежень водних об'єктів, і ми знаємо, де ці місця. Спільно з екологічною інспекцією, іншими органами, з управлінням цивільного захисту ми проїжджаємо всі райони, знаємо ці болючі місця, точки, ми їх перевіряємо, повідомляємо органи державної влади і місцевого самоврядування. Треба просто ліквідувати ці всі причини, щоб не сталося таких випадків. Які водні об'єкти в області можуть становити небезпеку найбільшу? Ну, водні об'єкти – це все потенційно небезпечні явища, тому на території області є достатня кількість великих водних об'єктів. Є 26 водосховищ, 886 ставків, 6 тисяч кілометрів річок. Значить, треба до всіх водних об'єктів ставитися з повагою, не забруднювати їх. А там, де треба проводити такі роботи, то виготовляється проектно-кошторисна документація. До речі, по Козівському районі ми з начальником управління екології та природних ресурсів виїжджали на місці, і сільська рада вже звернулася до керівництва області з проханням виділити кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації, тому що річку Корса там необхідно почистити. Да, ми це переконались, тому що був рівень підняття на 3-4, а то й до 5 метрів. Звичайно, це підтопило і угіддя, підтопило житлові будинки, тому треба необхідно виготовити проектно-кошторисну документацію і вже потім виділити кошти на виконання цих робіт. Що з рівнем води у дні стрій?
Ніжтер є гірська річка. Ну, такий, як катастрофічний паводок 2008 року, він в окремих місцях на Дністрі він був історичний. Це в районі от поста Нижнів, в районі от поста Галич, там історичні рівні були підйому води. В Заліщиках не було історично, але також було, значить. Дністер є гірська річка, він формується стік на території Карпат. Плюс додають до нього лівобережні притоки, це з території Тернопільської області, і правобережні притоки, це з території Івано-Франківської і Чернівецької області. І вже він є Дністровське водосховище, там вже більша акумуляція води йде. Тому до Дністра треба приходити комплексно. Це є велика ріка. Велика ріка, є каскад ГЕС на Дністрі, і треба, щоб і за цим Дністром є Дністровський каньйон, національний парк, окремі вимоги до цієї ріки, і ми всі так приділяємо дуже багато уваги Дністру. Як позначилися сильні дощі на стані Тернопільського ставу, пропоную послухати у коментарі. Проведені моніторингові дослідження стану нашого озера. Зокрема, ми проаналізували поверхневі води на вміст аміачних, нітратних сполук, на вміст фосфатів, радіонуклідів, нафтопродуктів і важких металів. А також ми прохарактеризували стосовно тих ж самих речовин наші донні відклади. І ми зробили наступні висновки. Наше озеро належить до категорії альфа та бета мезосапропних водойм. Що це означає? Бета-сапропних вміст органічних речовин, які спричиняють цвітіння води, не є надто високий, тому що не відбувається активної вегетації зелених і синьозелених водоростей. Вміст кисню зараз в середньому може бути від 4 до 6 міліграм на літр, що якраз є досить задовільним для розвитку рослинного світу озера. А от вже з настанням тепла, з настанням літа, наше озеро стає більш забруднене. Воно за категорією якості води стає альфа-мезосапропне. Вміст кисню зменшується, збільшується вміст аміаку, вміст сірководню. Це ми можемо спостерігати біля надставної церкви. Це одна із найбільш забрудненіших точок нашого озера. Значить, тернополяни неодноразово звертали увагу на колір води. Колір води такий брудно-зелений. Якщо взяти цю воду під мікроскоп, то це така плівка із зелених і синьо-зелених водоростей. І ця плівка, вона не дозволяє надходженню кисню у донні шари озера. Таким чином, бентосні організми, донні, вони починають відмирати, виділяючи при цьому аміак, виділяючи при цьому сірководень, запах якого тернополяни можуть відчувати у літній період. Але міська рада зараз здійснює ряд заходів для оздоровлення озера. Зокрема, окрасою озера, звичайно, є ряд фонтанів, які побудовані на озері, які збільшують власне аерацію, тобто збільшують вміст кисню в водоймі. Таким чином запобігають розвитку синьо-зелених водоростей, які, власне, спричиняють цвітіння водойм або так звану ефтрофікацію. Оскільки ці водорості, вони, як правило, проживають в безкисневих або анаеробних умовах. Але, звичайно, таких заходів недостатньо. Треба проводити більш радикальніші заходи, щоб запобігти цвітінню озера, тому що наслідком цвітіння озера може бути з його заростання і перетворення його просто на болотяну водну екосистему. Тож, як зазначила Галина Гуменюк, стічні води забруднюють Тернопільський став. Чи є вам що додати безпосередньо, в якому стані ця водойма в результаті сильних опадів? Ну, водний об'єкт на території міста Тернополя, він відноситься до категорії водосховищ. Тому що водосховище – це коли більше 1 мільйона кубів. Загальна площа Тернопільського водосховища складає 300 гектарів. Це є складний водний об'єкт. Складний водний об'єкт, гідротехнічні споруди, це річка руслового типу, річка серед впадає у водосховище і виходить з водосховища. Ми будували багато гідротехнічних споруд на Тернопільському водосховищі, в гідропарку, і можу вам доповісти,
що також це є дуже серйозний об'єкт і необхідно здійснювати. Весь цей комплекс заходів, аераційні заходи, які для покращення турбулентності води, це правильні речі. Догляд за гідротехнічними спорудами повинен бути. Вивчення стану. Можу вам, значить, кожен місяць ми проводимо дослідження якості води в Тернопільському водосховищі на регулярній основі. Крім того, ми зараз за допомогою міської ради ми вже отримали дозвіл і проводимо будівництво гідрометричного поста за спостереженням стану Тернопільського водосховища. Я думаю, до місяця часу ми його завершимо і будемо вести весь комплекс спостережень за станом Тернопільського водосховища і з наданням рекомендацій, що далі робити. Чи є позитиви в результаті сильних дощів, які ми спостерігаємо у травні? Звичайно, що позитив є, тому що, по-перше, поповнилися запаси підземних вод. Ну і дощі в травні, вони все мають позитивний результат. Тільки, щоб їх забагато не було, бо вони частково вплинули на сільське господарство, не можуть здійснити посів. А так, а для водних ресурсів, звичайно, що є. Ну, дощі, вони дають менший ефект, ніж снігозапаси, сніготанення, але тим не менше вони свій ефект дають, результат. Враховуючи висновки, які оприлюднила Держпродспоживслужба, чи загрожує, на вашу думку, загалом проблема питної води на Тернопільщині, якщо так, яким районам? Ну, проблема питної води є в цілому світі, на Україні і, зокрема, в Тернопільській області. Да, Тернопільська область є небагата, вона середнє місце займає по Україні за запасами питної води, і необхідно поповнювати її запаси. Ми давали, розробляли відповідні програми, давали рекомендації. Звичайно, що треба йти шляхом централізованого водопостачання, використовувати якісні питні води для того, щоб вони мали відповідали якість санітарним нормам і правилам. І тоді ми будемо забезпечувати людей якісною питною водою. Що можете порадити жителям краю, у криницях яких вода неналежної якості? Ну, я ж сказав, якщо неналежної якості, ну, треба це органи Держпродспоживслужби будуть проводити відповідні дослідження і рекомендації, але, на мою думку, все-таки правильний напрямок – це централізоване водопостачання, щоб питна вода була належної якості. Централізоване водопостачання, великі свердловини, розводка водопроводами по населеному пункту. Але реалізувати це не так просто. Не так просто, бо на це кошти потрібні. Ну, вже цим шляхом область іде, вже другий рік підряд іде ці речі, централізоване водопостачання. Використовуються старі свердловини, буряться нові, йде розводка водопроводів. Ну, такий шлях. Так ситуація вимагає. Дуже дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми спілкувалися з заступником начальника регіонального офісу водних ресурсів у Тернопільській області Ярославом Вівчаруком. До зустрічі в ефірі.